Блудіння по квартирі серед ночі, розмови зі скляними очима і по-справжньому моторошна поведінка. І це не сценарій фільму жаху. Я сиджу і заплітаю волосся, і мені потрібно прокинутися. Це сомнамбулізм або ж лунатизм. Цей розлад, який викликає несвідомі дії під час сну, може бути тривожним дзвінком для здоров'я. Ба більше, фінал може бути трагічним. Коли спадається глотка і людина не дихає. Протягом 3-4 годин сумарно за ніч. Та хто перебуває в зоні ризику лунатизму? Що викликає цей розлад і чи можна його вилікувати? Олесі 24 роки. Зараз вона перебуває у декретній відпустці, виховує маленьку дитину і щасливо живе у шлюбі. Утім, по ночах у неї виникають проблеми. Я можу розмовляти і сідаю, але чоловік мене заспокоює, коли, наприклад, він каже, там, вже всі сплять, лягай спати. З раннього дитинства вона страждає на лунатизм. Зізнається, так звикла до розладу, що ніколи його не лякалася. Я думала, що так в усіх. Я тільки, коли пішла уже навчатися, дізналася, що ні. Після нападів лунатизму Олеся відчувала шалену втому. Відчуття просто, що ти от ніч не спав. Навіть зараз, коли не такі активні фази, я все одно відчуваю, що от, напевно, я лунатила, ну от важко. Найгостріший лунатизм проявився, коли Олеся була підлітком. Батьки їй розповідали, що вона сиділа перед дзеркалом, заплітала коси та розмовляла. І все це у вісні. Я ходжу по кімнаті, я розумію, що от я ходжу і теж, от що я не сплю, не лежу в ліжко. Але чому Олеся стала лунатиком? І чи можливо позбутися цього розладу? Неймовірно, але лунатизм може передаватися у спадок. Якщо розпитати батьків цих діточок, то можна вияснити, що їх батьки вночі також в молодості, в дитинстві мали такі проблеми. Ходили вночі. А ще лунатизм можна набути, і найчастіше саме у дитинстві, через надмірне психологічне навантаження. Школи, клуби, шахмати, футбол, перенавчання – все це приводить до провокацій лунатизму. Утім, розвинутися цей розлад може і в дорослих, і в старих. То який зі сценарію спрацював у Олесі? Олеся запевняє, ніхто з її родичів, навіть далеких, на лунатизм не страждав. А от навантаження в школі давало про себе знати. Коли я перейшла в іншу школу, і все одно це стрес, і було нові вчителі, нові учні, я думаю, на фоні цього. Хронічна психологічна втома у шкільному віці давалася в знаки. Коли я поступала, я вчила в школі німецьку, а потрібна була англійська. І я теж переживала, що і коли я почала навіть вчити англійську мову, я прокидалася і розмовляла англійською. Але чим небезпечний лунатизм для здоров'я та життя? Після кожного нападу сомнамбулізму Олеся відчувала шалену втому. Відчуття просто, що ти от ніч не спав. Та втома – це не найбільша небезпека. Стрес та постійне недосипання руйнують режим сну. Це викликає хропіння, а за ним і гіпоксію, або ж кисневе голодування. Гіпоксія може викликати вставання пацієнта. Він може ходити, бродити, при цьому спати. Він може говорити, він може піти на кухню до холодильника. Несвідомо. Також людина у вісні може впасти і травмуватися. Але чи можна подолати цей розлад? Таблетки, транквілізатори чи антидепресанти лунатизм лише посилять, кажуть лікарі. Рецепт боротьби з лунатизмом дуже простий. Виявляється, достатньо лише відновити режим, лягати спати щодня о 22-й, і результат з'явиться вже за кілька днів. Адже саме в цей час найактивніше виділяється мелатонін – гормон, який сприяє здоровому сну. Якщо людина так спить, то лунатизму не буде. Він бадьорий, виспаний, щасливий, він не бігає в туалет. І лунатизм таких людей відступає. Неймовірно, але ще одна дієва порада від сомнологів – більше кохання. Ванна вдвох перед сном. Тепла ванна вдвох. Помити спинку, голову помити один одному. Легке тантричне кохання. Поцілунки. І так відходити до сну. А ще рекомендують продукти, які стимулюють вироблення мелатоніну. Зокрема, м'ясо індички, кролика чи перепілки. Червона-чорна ікра, деколи теж собі треба дозволяти. Горішки, міндальний, грецький, кедровий, сирійний, смажені. Жменями рекомендую їсти гарбузове насіння, не смажене.
Таких порад сьогодні дотримується й Олеся. І тепер вона ходить у вісні дедалі рідше.